Ну, він у мене дуже добре кінчається. Я дуже задоволена цим роком. Ну і так, більш нічого. А що ви чекаєте від року наступного в суспільному житті? Ну, чекаю, що може буде краще у нас на Україні жити людям. І все покращиться у нас в світі, так само для нашої країни. Ну як, я не можу сказати, який, щоб не дуже добрий, не дуже поганий, такий середній. А що чекаєте від наступного? Ну, чекаємо якихось змін в кращу сторону. Добрий. А в чому саме? Ну, все, просто, щоб пройшло життя. Чудово, я вважаю. Живеш, то й прекрасно. А чого чекаєте від наступного? Звичайно, тільки змін на краще. А от яких саме? От що ви хотіли бачити кращого в наступному році? Ну, те, що всі люди хочуть бачити. Здоров'я, покращення матеріального стану. Щоб дитина росла, звичайно, здорова і щаслива. Все щось бажають інші. 97-й. Ну, все надіємося на краще, на майбутнє. А взагалі-то 97-й рік був непоганий, якщо так, взагалі. А в чому саме, якщо не секрет? Ну, відчуваються деякі здвиги, як то кажуть, стабільності. Чуть-чуть, небагато. А так, взагалі-то нічого краще немає, будемо так говорити. Ну, деякі здвиги стабільності є. По-перше, стабільності в нашій державі економічної, значить, піднесення економіки. Це перше за все. І тому що цілком зрозуміло, що економіка буде підвищитися, спокою в нашій державі. І добробуту народу, це саме основне. Яким для вас був рік 97? Чудовий. Для мене дуже багато запам'яталося. А в чому саме? В тому, що я поступила в університет. Мені запам'яталося, як останнім часом в Верховній Раді з проблемами вирішився бюджет на наступний рік. Із всіх подій найбільше запам'яталася пенсійна реформа. Але як вона буде реально реалізована, побачимо. Це події в Криму, місту Злою, які відбувалися між Росією та Україною. І це питання стояло дуже наболівше на даному етапі, що як могло воно закінчитись. Але, слава Богу, все зійшлося мирним шляхом. Політики все-таки дійшли згоди, розум переміг і ми живемо в мирній державі. Прийняли в Верховній Раді, там прийняли, чи там суд конституційний, що можна обрати президента ще раз. Ще на один срок, ще на один срок. Мені здається, що це залишнє. Рік був для мене непоганий, тому що здоров'я зберегла. Ось, тому що внучка в мене підростає, я дуже рада, що вона в садочок вже оформила, її вона ходить, відвідує садочок. Ось, але от що стосується країни, то тебе бентежить. Народження дитини, саме головне. Тобто я зараз в декреті виховую свою дитину, ще буде 3 роки сидіти. А взагалі як рік на вас пройшов? Ну, взагалі непогано, якщо не враховуючи на політичні всі наші. Ну, в принципі, буду хорошо згадувати. В принципі, нічого поганого не сталося. Найперше чекаю в новому році добробуту, благополуччя і якогось хочеться спокою такого, щоб відійшов з верхніх ешелонів. Я думаю, тоді все буде добре, бо ми люди прості, звикли до труднощів, то переживемо, якщо буде трудно, але хоч би не було лиха там у верхах. Це найголовніше. А для своєї сім'ї хочу здоров'я, для дітей, для внучок. Хочу теж благополуччя хочеться, бо так втомилися жити якимись такими екстримом. Мабуть, ні в якій країні немає такого екстриму, як в нашій. От сподіваємось, що ця корівка або ще бичок, це бичок, певно, принесе нам достаток, стабільність. І все найкраще. Вас теж вітаю з Новим роком. Миру. Щоб вже було мирно, знаєте, щоб люди трохи звернулись до Бога, бо зараз якісь такі люди, такі жорстокі. Хочеться вже, щоб більше тепла, любові, лагідності. Отакого. Та хоча б на нормальну зарплату. Все хорошого, щоб саме краще все було. А чогось для себе, для родини можна? Так само для себе, для родини і для всіх, щоб було все найкраще. Здоров'я, звичайно, щоб були всі здорові, насамперед, благополуччя.
щоб всі були щасливі, здорові, щоб криза закінчилася економічно, а всім виплачували зарплату, пенсії, дитячі гроші. Щоб рік, звичайно, був легший, ніж попередній. Звичайно, цей був важкий, сам по собі він був високосним роком, але думаємо, що цей рік буде кращий. Хочу привітати всіх лучан. З Новим роком вас вітаємо, щоб ваші діти були слухняними, щоб ви жили цей рік в злагоді, в мирі. І всього-всього вам найкраще в цьому році. Хватить обманювати нашому правительству народ. Хай щось путнє роблять, щоб людям краще жилось. Надію, що все зміниться якось, що президент буде не таким, як був. Ну, щоб більше поважав людей. Даже не знаю. Ну, щоб не краще змінилось, щоб в Україні було краще життя, краще відносини між країнами. Щастям, здоров'я і з наступаючим Рождеством Христовим. Хай вам таланить, щоб були здоровенькі, щоб у вас було все гаразд. Завжди з дітьми ставимо ялинку. Це вже 4 роки, ставимо ялинку разом і празднуємо разом з сім'єю. Збирається вся родина, колядуємо, далі щедруємо і більше дотримуємось на Різдво з традицій. Не накривають так столи, як в нас. Останні гроші викидають на їжу, а потім сидять без грошей. Там їдять макарони на перше, на друге м'ясо і все це в них традиція така. Їдять в них перше Різдво, а потім Новий рік. Вважаєте, це правильно? Я рахую, що так вірно, перш святкувати Різдво. О, є пісна вечеря в Італії, їдять рибу, пісне все, а тоді на другий день їдять м'ясне. А в нас на Новий рік їдять м'ясо, а потім два дні до Різдва їдять, не їдять, це невірно. Взагалі чудова подія, ми його зустріли разом. Це був ідеальний Новий рік. Море позитиву, море радості. Ціл всім ломився. Хороша компанія, симпатичні друзі. Та що бажаю вам наступного також Нового року. Спочатку зібралися разом, готували, прикрашали ялинку, там квартиру, кімнату готували. Потім прийшли до ялинки, тут погуляли, зустріли знайомих, всіх привітали. Вдома. В родинному колі з дітьми, дивились телебачення, переживали за наш Майдан, за наших українців. В цілому було непогано, було весело. Ну, засмутило тільки одне новорічне, те, що, вибачте на слові, що на Волині нас дуже багато бидла, ніхто після себе не прибирав. І це 600 бутилок він шампанського і різних алкогольних напоїв. І це найбільш обіл у нас. Суперечливий дуже рік. Були... Але насичений. Дуже багато цікавих подій. Ну і сумних теж дуже багато. Що запам'яталось? Біда. Що запам'яталось? Біда ця, що діти, що без кінця співають отам. Оце, ой, це взагалі не можна перенести цю. Неприємні спогади. Дуже він, як би мовити сказати, дуже трагічний для нас, для України. Щоб мир був. Для себе так само хочу, щоб був мир, щоб була злагода. В країні в першу чергу, бо нібито в сім'ї є, нібито колектив вже у нас один той самий, працює дуже давно, теж є це все. І хочу, щоб воно і надалі було, а просто хочеться дійсно миру і щоб все це закінчилося. І закінчилося неабияк, а дійсно в нашу користь, в користь для нашої держави, так скажу. Всі бажають одному миру, але насправді дуже важливо. Хочу миру, спокою, злагоди і віри в майбутнє. Хочеться миру, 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 миру. У мене чоловік афганець, його один брат в Криму, а другий в Москві. О, оце в нас горе. Це брат на брата йде. Хочеться миру. І все. Хочеться, щоб був спокій, мир. Ну, хіба що я при надії. Це все ж змінилось. Це найбільше, напевно, і запам'яталося, так? Ну, так. Да. Так, що хочете побажати українцям? Українцям миру. Це в першу чергу, а вже ж миру. Щоб не було війни і щоб всі були здорові. Так, загалом, якби, ну, не знаю, син подорослішав, зараз в подорож за кордоном, в Італії, так. Да.
От, доця подорослішала, якби, ну, вчаться добре. Ну, за кордоном побувала, була в Мексиці, була в Македонії, да, в відрядження їздила. Ну і все. А так от кажу, що така от біда сталася. Ну нічого, життя продовжується, я мушу жити, мушу діток піднімати. Ну, напевно, теж церква в нас стане скоро незалежною українською. А більше таких подій в житті, так якби не можна згадати. А що побажаєте українцям? Ну, українцям в новому році. Ну, найперше, щоб закінчилася війна, щоб стабілізувалася економічна ситуація в країні, щастя всім, здоров'я, благополуччя, ну і всяких гараздів, які кожен собі бажає. Луз покращив, гарніший став. А так, я не знаю, що дитина закінчує школу цього року. Ну, на другий рік то з 19-го, 11 клас іде, буде поступати. А так все добре. Що найбільше запам'яталося? Ну, найбільше запам'яталося, навіть не знаю, що вона запам'яталася. Ну, от. Таке масштабніше. Наші фестивалі, все, от наше місце. Наше місто міняється, і це дуже гарно, позитивно. Хороше, все хороше в мене, внук родився, як то кажуть, другий. Найбільше, що би мені хотілося, що я буду вже працювати в нас в Україні і не буду я виїжджати за кордон. Я буду коло своїх дітей, я буду їх бачити, я буду їх виховувати, і в мене буде тут стабільна якась праця і відповідний заробіток. О, що я не буду рахувати ті гроші і йти до магазину і думати, ми сьогодні купуємо цей банан? Ні, не купуємо. Мені нам сьогодні хліб треба, бо завтра його не буде за що купити. 2019 рік – це перш за все рік виборів, напевне, президента, влади нової. Надія є, що може вони змінять країну на краще. А так, в особистому житті там були події різні, в основному добрі. От, надіємося, що наступний рік буде кращий. А от в Луїску, зокрема, що такого нового в 2019-му? Не скажу, не знаю. Чекаємо, що театральну площу у нас на 20-й рік чекаємо, що оновлять. От, що буде відремонтована центральна вулиця. От, читали, що там має бути реконструкція тепломереж і так далі. Запам'ятайся тим, що ми повернулися з зони бойових дій. До сімей, живі, здорові, не всі, на жаль, але фактично. Саме більше в 20-му році очікуємося, щоб зрушення були з війною закінчити, тобто відновити наші території і так далі. Я сам 14-ї бригади, тільки що повернулися буквально 3 дні назад, от, відпустили на вихідних. І саме більше у нас, щоб побратими повернулися з полону. 2019 рік запам'ятався виборами, мабуть, що виборами. Ще правда подія вчора така сталася, коли наші полонених все-таки обміняли, їх визвали, дуже така приємна, і не одних вже полонених повернули в Україну. Це дуже важливо. Поки що для мене головне в країні мир і спокій, і оце для мене дуже важливо. А особисто для вас, от, що змінив 2019 рік? 2019 рік, мабуть, дав зрозуміти, що повинна рухатися далі, повинна розвиватися в своїй професії, в своїй творчості, в своєму житті особистому і в роботі. На 2020 рік однозначно очікування найкращі, щасливі, щоб були в мене дні. І взагалі, щоб всі нарешті закінчилась війна. Я, в принципі, не знаю, що буде завтра, тому що, якщо буде питати, ціна на газ, яка буде йти далі, у мене програма та, що я до 1 квітня плачу по 8 гривень за газ, ну це ще добре. Але що буде далі, я не знаю. Бо мені просто моїй пенсії не вистачить, щоб платити за газ. Чим для вас запам'ятався отой рік, що минає? Цінами на комунальні послуги. І роботою Верховної Ради і Президента. Що саме? Що саме? Ну, з чим йшов він керувати державою? З чим? І з ким він хотів керувати? З артистами? Я обіцяв, чорті знає скільки. Ви цей рік будете згадувати якими подіями? Подіями, знаєте, з тим коронавірусом, а медицина, мені б хотілося, щоб моєму чоловіку більшу заробітну плату, бо мене лікар платили, мені б цього захотілося. Обіцяють кожен рік, але ж і воз, і нині там. Позитивними емоціями запам'яталось. Вийшла заміж, це пам'ятка
20-21. Старший син собі купив квартиру, робить ремонт. Що ще треба? Внуки здорові, Богу дякувати. Я стала мамою вдруге. Це вперше, що я буду згадувати про цей рік завжди, мабуть. Я знову повернулася додому. Через 2 роки після пандемії ми не могли виїжджати. У нас був закритий аеропорт. Я знову побачила своїх батьків нарешті. Я знову побачила сніг. Після того, як тебе щось заберуть, це саме дороге, що може бути, чесне слово. Дай Боже нам всім наступний рік, щоб був кращий, як цей. І щоб не гірше. І хай Боже благословіння спуститься на нашу земельку, дасть нам наснага, щастя, добробуту. Ну і хай Святий Миколай, який наше місто опікує, хай дасть нам наснагу до життя. Всього найкращого і вам, ну і погоди такої морозняної і новорічної.